3 грудня вперше у Тернополі відбудеться фестиваль для дітей з особливими потребами «З вірою у майбутнє». Він триватиме за підтримки почесного консульства Угорщини у Тернополі і в рамках всеукраїнського фестивалю «Артбум», який стартував 10 листопада у Хмельницькому. Цей захід буде відбуватися у концерт-холі Подоляни. Розпочнеться він з 9 години ранку, розпочнеться з майстер-класів, де будуть працювати 8 тематичних локацій. Діткам буде запропоновано живопис, казкотворення. Якщо дітки виявлять бажання працювати ручками і створити щось різдвяне, якесь диво, їм буде забезпечено кілька майстер-класів. Ці діти здібні, але щоб досягти успіху, їм потрібно докласти значно більше зусиль. Також їм необхідне спілкування. Потім буде гала-концерт. Мета цього заходу – виявити таланти в наших діток з інвалідністю, допомогти їм розвинути їх і відчувати себе більш впевнено і стати успішними. Діти, які найкраще себе покажуть у різних номінаціях, виступатимуть на фінальному фестивалі у Хмельницькому. До участі запрошують усіх охочих. Вхід вільний. Ми запрошуємо на фестиваль діток з інвалідністю і також здорових діток для спілкування, для знайомств, для дружби і для спільної праці на майстер-класах.